Вітаю всіх на своєму вишивальному каналі. Это мое первое видео, и хотела почать рассказ того, что у меня есть зараз у процессах, что я зараз вышиваю. Первый мой процесс — это вот такой финский китайский набор, и он невеличкий, тут у нас 30 на 30 сантиметров, у 2 складины нити вышивается. Такая файная жанчинка с подарами у нас будет. І ось сам набор. І він, як бачите, як звичайно на китайських наборах вишивається на канві з нанесеним уже схемой. Так, вишито у мене вже місяць. Ось такі у нас вельми файні. Невероятно мне подобается, как он выглядит. Может быть, только что в конце хотела бы додать какие-нибудь без кучек, без приемных. Ну и тут еще трошечки есть вышитых поособных поодиночке крыжиков. Вышиваю я без пялец, просто на руках. Також того, що сама канва тверда достатково. Вышивать, в принципе, можно без проблем на руках, только что все пальцы поколоты по винику отрымливается. На байорі так само была одна игла. І ниті. Ниті, до речі, були не на органайзера, а на бобинках. Але я вже не стала їх розматувати, переносити на органайзер, бо не бачу сенсу, бо така маленька праця вишиться, і не буду даремно купляти час на то, як попросту перемотати ниті вже. Думаю, після оформити яку-небудь подушку. Максимум навіть дошию бісеру, бо тут будуть ліхтарики. Думаю, нашити сюди бісеру, знову таки, как бы блищел, і оформити подушку. Буде неблаго. Так, наступна моя праця. Это у меня ось такий рушничок. Його я вишивала останнім часом, до того, як перейшла на ту працю, яку я показувала. Ось этот элемент, эти два ромба, я вышивала ниті, ну, 3 дні, десь там по 2 години, по 3 після праці. І нечто у мене не пішло, щиро кажучи. Ось так. Бо останній раз, коли я вишивала, я вишила ось этот крижик, ось этот. Потім перейшла на пелюсточок, вишила його і зауважила, що я неправильно вишила, а помилилась з кількістю ниті на канві. По-моєму, чого мені вимушено було розпарити і перешивати наново. Коли я розпарувала вже, то эта нитка порвалась, і вона стала коротей. Коли я вже вишивала, то мені не хватило її ниті, як дошити ось цей пелюсток. Я вже так була засмучена, що стільки часу згубила, що думаю, лепей відкласти, відпочити від рушничка свого, а потім до його вернутися. Бо вишиваю я його вже приблизно на ниті 2 місяці, бо 2 місяці мені пішло ось на цю частку, на цю полову рушника. І вона вже цілком вишита, може тільки залишилося додати яких-небудь оздобляльних швов. Ось. Заколола, как добро было. Как не поколоть, не попсовать. Так, он такие не долгий сам по себе рушник, але довольно широкий. Ось тут такий у меня орнамент отрымливается. Більше всього мені подобається, як орнамент виглядає ось тут з боку конців. Не відомо, чому мені вельми подобається, як сісіровано виглядає полова орнаменту. Ось вишивала я його на пяльцях і закоржетова тут, у місцях ось тут. Бачно, що були ось ці самі пяльці закручені, вони попсувалися. Але я сподіваюся, що коли поправиться, то це вже не буде нічого бачно. Кажучи. Я ще нічого не підшивала, тому потім у кінці це все зроблю без проблем.
Вышиваю я на пяльцах десь, подається 30 на 30, ось такі. І пяльці самі замацовані на штативі. Ось так. Так, наступний мой набор. Давайте я стерженькой складу. Потом скрутим. Так, наступный мой набор. Это у меня так само китайские нотки. То есть такой наборчик у меня. Это уже великая праца, 50 на 50. Нотки канва на вышивание нитью 2 складины ось это. Что у меня тут написано. Домики. І по щирості, я коли заказувала, коли мені мій заказ прийшов, я була трошки здивлена, бо я його не заказувала, не купляла. Але хіба що, коли приглядала просто у сайті, там, я, звичайно, люблю так у вільний час, коли мачу говорити, закину всякі речі у кошик, а потім купляти вже щось, видаляти. І, можливо, я просто не побачила, що мені додати у кошик. Купила, ну, коли вже побачила, я думаю, ну, коли прийшов, коли купив, то треба вишивати його вже. Ось так. Так. Так, сама праця у меня ось такая насвеликая, она у меня на раме. Не видно, как показать, как все влезло. Такая она широкая. Так. Ось така у мене праця. Вишиваю я зараз ось тут у низі. По ширості у мене спочатку були замацовані по вертикалі рама ось так. І я вишивала ось тут все, що було з правого боку по вертикалі. Зараз покажу вот на малюнки. Так. Да, у меня было замотовано, и у меня термильце вышито ось в этой частку все. Ну, першу часть. Тут что, ось, может, ось этот домик еще не до конца вышит. И ниба не вышито у меня. А так все остальное у меня есть уже вышито. Ну, по некой причине вышел, что мне будет легче вышивать вертикально с правого боку. Але по мені купнулось, що нет, і я закрутила на раму вже горизонтально, як вона повинна, в принципі, була бути. Іду знизу. Кажется, що эта праця уже мне вельми давно знаходиться. Може, помните, ну, хутко зимою вже буде другий год домалюється, як я його вишиваю. Бо йде вельми тяжко. Бо не глядячи на те, що тут є схема, малюнок сам нанесен на канву, але часом мені треба все одно перевіряти по первій схемі, як вона виглядає, що мені треба вишивати, бо не зовсім зрозуміло, який тут колір. І плюс мені коштувало, що вона 2 роки вишивається вже. И она у меня стоит на подоконнике, а на подоконнику на якой падает сонце свет, и эта канва почала вигорати. Ось такий блакитний колір, і ось тут такий самий блакитний, але вже вигорівший. Тому тут, наприклад, ось дах. На дахі, наприклад, тут, ну тут росні кришики. Ну, я не бачила, потому что они уже выгорели. Вот тут, например, тут и зеленый, и блакитный намешаны кольори. Але того, що вигоріло, нічого і не бачно, який колір ти повинен бути там в самій справі. Так, это первая проблема, то, что тут навіть не глядячи на те, що схема нанесена на саму канву, не завсюди бачно, що треба вишивати. Другая проблема то, що вона просто дубовая. Серйозно. Коли я вишиваю ось эту свою сподаруню, ось эту сподаруню з місяцем, я тримаю на руках і колю просто себе один палець, коли вишиваю. То ось тут я заматываю себе по 3-4 пальца. И плюс еще не только пластырь заматываю, але и на парте уже
надеваю, бо ну, просто інакше я застанусь без пальцев, і нават гэта не дапамагае. Усё роўна вельмі больно вышываць. Але ўсё роўна хочацца яе скончыць, бо мне падаецца, што тут не так шмат засталося, хаця насамрэч там еще пераматваць, і там шмат не зашытого. Але вось тут ёсць, в прынцыпе, тут аднім колеру. Здесь чорны будет, тут белый, тут просто такі бежевый, тут чорны, все будет. То бок шмат зараз месца, дзе просто аднім колеру вышываецца. Можа толькі што вось тут нейкая мешаніна, складанасць будзе клікаць вось на вокнах саміх. Але пакуль што я гэту працу адклала да лепшых часоў, бо зараз засяроджана на сваёй гаспадарыне. Давайте еще раз вам ее покажу. Так, ось она. Ну, бо праца маленькая, думаю, хутенька ее зашивать. Бо ліхтарики, наприклад, тут мені засталося по одиночним кришикам, і можна переходити на ліхтарики, які я планую вишивати з середини листочков, протягивать нитку, вышивать наступную, так протягивать, и потом будешь широкие кола, ось тут протягивать и тут протягивать. И я сподіваюся, что это худенько вышится. Только что, может, моим пальцем это будет не видно. О, радость, худенько вышить. А я думаю, вышить, оформить ее и перейти до своего рушника. Потому что вышитого рушнику, то вельми уж пригоже тримається. Так. Серьезно, просто я кожу разворачиваю, просто не могу наглядеться. Такая прикажусь уже. Невероятно. Просто. Але гэтая частка ўсё ж таки 2 месяцы вышывалась, і гэтая частка будет так само. Калі ўсё добра будзе 2 месяца вышывацца, плюс еще все это оформлять, зашивать, маю на вас концы, боки. Ну, поглядим, як это будзе. І зараз перейдем к моим покупкам. Не той, как это были некие схемы чи наборы, але я купила тканин. Так само не танно, хочу вам сказать. Значит, это первая тканинка. Это у нас черного, ну не черного, он такая больше коричневатого, бронзового колеру. Это у нас лен. Так, лен у нас. И лен у меня пойдет как раз таки на тую подушку з той спадарні. Мне чомусь подавалось, когда я кроме была, что подушка будет сама черная, хотя канва белая, але я бачу эту подушку менавіта як чорного колеру. Не ведаю, может, что от здобу придется нашивать на саму канву, каб не было бачно столько белого колеру на ней. Я хочу ее вот такого темного колеру. Так, и другий кавалок. Это так само не только вельмі цікавий і яркий колір был, але гэта у нас ось такий великий кавалочек. Одразу льну. Поэтому я хочу пошить себе кашульку. Шчыра кажучы, ніколі не шила, але тканіну купила, бо калі мне наступны раз паде в голову ее зрабіць, каб и мне не было договоров, что я не могу ее зрабіць, бо у меня уже есть тканина. Купила это у нас 2 метра, бо я не думаю, что я буду робить себе до колен чи до пят. Забудете так по пояс, и рукав альбо 3/4, альбо маленечки такие, як ліхтарчик. Рукавка была у нас. На гэтым все. Дякую великое за прогляд. Спадзяюся, вам сподобалось. Ось такая у нас. Просто не могу наглядеться на этот месяц, правда. Такая же прикажесть. Ну, это я дошла до сим. Вибачаюсь. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Коли що, пишите в коментарі. Буду рада усім бачити.